Шановні брати і сестри, Христос рождається, славімо Його. Напевно, в один із найдраматичніших періодів нашого життя ми святкуємо свято Різдва по плоті Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І здається, що в такий момент хіба може бути якесь святкування? Багато хто зневірився, багато хто чисто по-людськи не розуміє всього того, що відбувається. Та що там багато хто? Ми всі. Нам боляче, нам важко, нам страшно. Дехто думає, що, напевно, в такий момент нічого доброго вже бути не може. Але це лише по-людськи. І по-людськи наш можна зрозуміти, бо живемо ми тут, на землі, в цих маленьких містечках і містах нашої славної країни. Але є щось більше. І саме те, що більше мотивує нас, живучи в такий складний час, йти вперед, трудитися, жити, молитися, звершувати подвиги. І саме це Різдво Христа дає нам цю мотивацію. Бо якщо Бог любить світ, якщо Він віддав свого єдинородного Сина для того, щоб ми всі мали життя вічне, то Він дасть нам і сили пройти і цей нелегкий час нашого життя. І от коли Христос на порозі, коли Він приходить в цей світ, який у злі лежить, ми починаємо думати, що ми можемо йому принести. Який подарунок Христу може принести кожен з нас? Церква Христова нас навчає молитися. І тому головний подарунок нашого сьогоднішнього життя Богу – це наша молитва. Бо в молитві ми можемо все. І сьогодні ми перед Богом стоїмо за тих, хто, якщо спробувати порівнювати так само, як Він сьогодні в печері, а вони в окопах, в холоді, стоять за наше сьогоднішнє тут перебування, за нашу країну, за всіх нас. Сьогодні наші молитви, звичайно, за наших захисників, за тих, хто стоїть, щоб зло не пішло далі, щоб зло не розповсюдилося. І сьогодні Бога ми молимо за них. Перед день Різдва Христового ми згадуємо цих славних наших героїв, просячи у Бога для них милості, просячи у Бога для них сили і мужності, просячи у Бога за їхніх побратимів, за тих, хто уже там, у вічності, сьогодні святкує це Різдво. Хоча нам би хотілося, щоб вони були тут поряд з нами. Молоді, красиві, славні. Сьогодні наші молитви за всіх тих, хто сидить в підвалах або в півницях десь, в холоді і голоді, тому що відчувають на собі зло, яке сьогодні прийшло на нашу землю. Вони точно під захистом Христа. Оцього богонемовляти, який так само, як вони, в убогій печері розпочав своє земне буття, бо чомусь для нього не знайшлося місця серед славних цього світу. Наші молитви за тих, хто сьогодні подорожує не по своїй волі, всіх тих, хто втікають від цієї страшної війни. І Христос знову про них пам'ятає, бо і Він тікав від Ірода, тому що той хотів його вбити. Ні за що. Просто тому, що боявся, що його влада може змінитися. Так і наші. Всі ті, хто сьогодні за межами нашої країни, хто втікли, хто втікали, як могли, від цього страшного і жахливого, що лише може бути. Тому наші молитви, наші подвиги молитви сьогодні за них. Аж за всіх тих, хто має таке велике серце і трудиться для того, щоб всім і воїнам нашим, і тим, кому важко, було легше трошки. Хто по маленьких кришках збирає допомогу, мається на увазі волонтери, або наші славні енергетики, або наші славні комунальники. Всі ті, хто роблять так, щоб ми
мали світло, воду, тепло. Ми сьогодні бачимо тих героїв поряд з нами. І за них наша молитва Богу сьогодні перед День Різдва. І якщо Господь народжується в світ, якщо Господь дає світу таку мотивацію трудитися стільком людям, то значить і перемога його обов'язково буде. Перемога добра над злом, світля над темрявою, бо по-іншому і бути не може. Хоча знову повернемося, нам здається деколи, що це вже майже неможливо. Але що неможливо нам, можливо Богу, каже про це саме Святе Письмо. Знову ж, декому здається, що в такий момент можна забути про все. Дехто забуває про заповіді, про совість, думають, що можна все списати на війну. Але нам ми не так. Ми знаємо, що сильною буде лише та людина, яка виконує заповіді, яка живе любов'ю, як би важко це не було. І от сьогодні ми бачимо любов, яка прийшла на землю. І в ті часи, коли Христос був на землі, багато хто від нього відходив. І він навіть деколи, колись в один момент запитав своїх учнів, а чи не хочете ви відійти? Апостол Петро від лиця всіх учнів сказав, до кого нам іти? В тебе слова життя вічного. Тому нам нема до кого йти. Ми будемо йти до Бога і з Богом. І саме тому ми чуємо янгельський спів «Слава у вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління». І думаємо, де ж це все? Оці славні слова янголів, чому вони відбулися в нас тут, зараз? Де у вишніх слава Богу? Хіба ми славимо Бога так, як треба? А єдина слава лише Богу. Нікому більше слави не може бути головної. Вся інша слава від Бога на людей. На землі мир. Ми питаємо, а де той мир, який ми так просимо? Навколішки, стоячи, просимо. І не лише ми. Весь світ за нас просить. Всі ті, хто в храмах або монастирях, хто в своїх убогих келіях або в своїх домах, ми просимо. Чому ж нема цього миру? Здається, він же очевидний, він має бути. Але знову згадаємо Христа самого. Він прийшов, тільки народився, а вже проти нього поставили не мир, а війна, зло. Історики кажуть, що під час оцієї нашої земної історії ще не було такого часу, щоб хоч десь війна не звершувалася. Чому так? Чому зло піднімає голову? Адже воно не битійне, не онтологічне. Зло тоді має силу, коли його творять люди. І якщо ми хочемо, щоб зла не було, ми повинні творити добро. І ми це робимо. І ми це показуємо іншим, хоча інші чомусь цього дуже часто не розуміють. У людях благовоління. Це останні слова цієї янгельської пісні. І ось тут якраз наша, те, що ми можемо. Наше благовоління – це наше добре і благе. Це не тільки наша молитва, про яку ми вже казали, за наших людей, за всіх, тому що багатьох ми, напевно, не прилічили, а вони стоять. І Бог їх пам'ятає. Це наше справжнє життя. А життя справжнє – це і молитва, і подвиги. Бо, як Святе Письмо пише, віра без справ мертва. І от наші справи, справи любові – це якраз головна засада того, що ми можемо перемогти. Як переміг Христос. Тому ми можемо і повинні святкувати Різдво по плоті Господа нашого Ісуса Христа. Святкувати для того, щоб Божа правда і Божа любов стала домінантою нашого земного життя. І тоді, без всякого сумніву, буде мир, буде перемога і буде радість. Всім же вам, шановні брати і сестри, бажаю в ці святкові дні, коли нам не дуже до свят, коли серце наше зжимається від болю, знайти свято Бога в нашому житті. А його можна знайти лише тоді, коли ми для інших потрудимось. Тому пропоную в ці святкові дні, які називаються святками, в
всім нам подивитися навколо, згадати, побачити, почути всіх, всіх тих, хто наші, всіх тих, хто потребує допомоги, всіх тих, хто сьогодні так само, напевно, як ми, відчуває, напевно, і одинокість свою, і може забутись кимось, але якщо ми про них не забудемо, то і Бог про нас не забуде. І саме в цьому перемога добра, перемога правди, перемога Божа. Христос рождається, славімо Його.